така шапочка. Привіт усім! Це відео наша подорож до Греції. Квитки ми купили заздалегідь приблизно за місяць до поїздки. Вилітали з Гданська і прямували до Геракліону. Політ тривав близько 3 годин. І так як з Гданська був доступний тільки вечірній рейс, нам пощастило побачити неймовірний захід сонця прямо з літака. Це було справді красиво. За квитки в обидві сторони ми заплатили 530 євро. На кінець-то ми на місці. Наша карета, в яку ми зараз погрузимося. Це повітря, вітерець, вирис. О, єс! А це ми в автобусі вже з нашими тлумаками. Рейс затримали, і ми хвилювали, що встигнемо на таксі, адже замовили його завчасно через додаток FreeNow. І коли ми приземлились, то додаток показав, що водій буде за 5 хвилин. А ми ще навіть з аеропорта не вийшли. Так, все добре, ми встигаємо на таксі, ми його чекаємо. Бо ми хвилювалися, що ми встигнемо. Та вийшло чітко. Богдан, давай вдихнемо цього грецького повітря. Завтра на морі запробуємо. Завтра на морі, само собою. Цей аеропорт, він такий трохи специфічний, нагадує чимось, не знаю, як в Хмельницькому ЖД вокзал, щось типу такого. І так, ми прилетіли на острів Крит. Ми нарешті добралися до номера, це ще був той квест. Ми мали самі поселитися, нам мали залишити конвертик. З ключиком. З ключиком, в такій скринці. Ми не могли знайти ту скриньку, а потім ми поняли, що ми взагалі не на тому адресі, що у нас 13, а ми на 7. Добре, таксі з нас довіз. Було написано, що 25 євро коштує, але відтоді ми заплатили 40 євро, бо ще плюс податки. Так що треба дивитися уважніше, але це така ціна. Я хочу вам показати наш номер. І в ньому ми будемо 3 ночі, 2 дня. І він коштує 420 євро. І так, показує номер. Це пан Квіточка Богдан. Тут така ванна кімната. Це я ще, як бачите, з тлумаками своїми. Туалет, душ, нічого особливого. Потім ми переходимо, і в нас ось такий кухонний куточок. Шафа. Давайте поглянемо, що там. Додаткові подушки. Додаткова ковдра, але я думаю, ковдра нам тут не знадобиться. Тут дуже гаряче. Зараз будемо включати кондиціонер. Ви бачите, яка я червона, ні? Тут в нас спальня кімната. Дивіться, яка екстравагантна. Жіночка, та-та-та. Кондиціонер, телевізор. Достатньо мило виглядає. Тарара! Отакий рум-тур. Ну все, погнали. Відпустка. Розпаківка. Ми замовили доставку їжі. Ми думали, що це не вдасться. В котрій годині ти замовив? 12:10. О північ? Боже мій, замовив доставку і нам привезли ось грецький салат. За все це замовлення вийшло 18 євро 44 центи. І плюс напівок, те ще хлопці лишили. Швидко доставили, десь за скільки? За півгодини? Та-дам-дам. Це шахрівчик. Ліпчик. Good, very good. Це сендвіч якийсь Богдан замовив. З пущі як Сабвей. Угу. Тільки це грецький сендвіч. Без чого у Олесі не проходить жодного дня. Картопелька з сиром фета. Все, будемо ням-ням. Я вже тут перевдягнулась, прийняла душ, свіжа. Пізня вечеря, але ми дуже пізно і приїхали, тому йдемо вечеряти, а завтра новий день і йдемо на море. Калімера. Ось такий вигляд у нас балкончика.
Олеся ще спить, але мені вдалося її розкотургати. І ось на кінець то ми біля моря. На пляжу нікого майже не було, тільки ми, сильні хвилі, вітер і ще один рибалка, який трохи подалі від нас стояв. Олеся перша забігла в воду помочити свої лапки. Море було дуже тепле, і я довго не чекаючи побіг до моря. Щасливі танці Богдану. Сніданок у нас був з таким краєвидом. Перша берегова лінія. Класно вони тут зробили. Чіл-зона така. А це все пляж від нашого готелю. Тому нам не довелося платити за лежаки. Вони входили у вартість нашого номеру. Але хто хотів взяти такий великий двоспальний лежак, то вони коштували 30 євро на день. На сніданок ми пішли у інший готель, який знаходиться пару готелів далі від нашого, тому що ми так розуміємо, що в них тут сить своїх готелів, і вони просто організували сніданок в одному самому крутому. Будемо снідати дуже красиво, з красивим краєвидом. Я замовила для себе капучино на мигдалевому молоці, і подивіться, скільки різновидів цукру та його замінників мені принесли до цієї чашечки. Мій тост. Нас Greek Богдан. Open Greek Open. and yogurt. Honey and nuts. Капучино на мигдалевому, мій авокадо тост і наша фруктова тарілка. Меню тут було просто величезне, можна було вибрати все, що завгодно. Багато сортів яєчень були, багато панкейків. Дуже великий вибір, там було пару сторінок, нам принесли все дуже швидко. І подивіться, як воно красиво виглядає. Це не шведський стіл, але є в тебе меню, як в ресторані, до тебе приходять. І ти можеш все вибрати, і це також нелімітовані кількості. Скільки ти захочеш, скільки ти можеш ще дозамовляти. Ми зрозуміли, що ми це все замовили, ми це з'їмо, і я думаю, нам вже більше нічого не захочеться їсти, тому що це досить багато. Ну так, сніданок дуже крутий. Я довольна. Так, ми вже в номері після сніданку поїли, все було дуже смачно. Ми сьогодні зранку купалися з Богданом. І були дуже величезні хвилі. Ми навіть не змогли туди зайти в море, щоб нормально покупатися. Десь так стояли по пояс, і були дуже великі хвилі. І ми з Богданом трималися отак от за руки, щоб та хвиля нас якось не збила. І що ви думаєте, одна хвиля була настільки потужна, що вона збила нас, роз'єднала, і мене просто понесло. Мене як довбануло, разом з тою хвилею. І ще потім протягло назад, я винирюю, вся така перелякана. Водорослі якісь напуталися в косах. Ви бачили це зрелище. Мій купальник пішов десь кудись, покинув цей чат. І я думала, що його взагалі змило. Я така винирюю, просто без нічого. Я цього не розумію, бо там пролася, каже, того немає берегу. Я така, о боже мій. І я не розумію, що робиться. Така приглушена. Тут ще одна хвиля. Я так перелякалася, я вже думала, що я там втоплюся. Але, слава Богу, топіка я не потеряла. Того мій бікіні вверх був, тільки в мене вже на спині повністю закинувся. Я кажу, якби це хтось зняв, то це було дуже смішно. Але людей тоді не було абсолютно. Один рибалка був. Він, я не знаю, як він там рибачив з такими хвилями. Він просто з берега закидав ту удочку. І він так стояв трохи далі від нас. То не думаю, що він бачив, а може бачив, то це було б йому сміху. Так що отакі в нас були приключення. І вони будуть продовжатися, але я думаю, що тільки позитивні. Я зараз хочу вам показати ще краєвид зранку, 10 година ранку, який в нас вид з балкону. Ми ось там снідали на першій береговій лінії, трошечки потрібно було далі пройти і повернути вправо. Там у нас гори. Ну, краса, да? З одної сторони. Море. Тут у нас прекрасні величні гори. Такий класний великий балкон. І чуєте ці сверчки? О, да. Такі красиві. Там також гори.
Вдень море було набагато привітніше, хоча й були великі хвилі. Але як класно ми наплавались, це було дуже весело. І як мені подобається цей колір води. Кайф. Після водних процедур, перепочивши, ми пішли у пошуки вечері. Я настільки втомився від тих хвиль. Це ужас. А в мене так багато сили, я наплавалася, як задоволена, в мене стільки енергії, а він вже голодний і хоче Мені треба їсти. вкусити кусок м'яса. Або відгризу лисину. Нам срочно треба знайти якийсь заклад, щоб поїсти. Це вже буде наша вечеря. А на обід ми доїли те, що ми замовляли першого дня, що ми ввечері не доїли, то ми сьогодні в обід доїли його ці залишки, але там небагато було. Ну я наїлася, але Богдан то точно ні. І так Бодя розпиває Вінішко розове. розове вино. Коштує воно 4 євро, як бокальчик у Бельгії. А то ще й дорожче в Бельгії коштує. Ми замовили грецький салат. У цьому відео його буде дуже багато, адже в кожний заклад, в який ми будемо заходити, ми замовляли саме його. Це наш улюблений салат. Він дуже простий, але в Греції він особливий, тому що овочі тут настільки смачні та соковиті, що він виходить ну просто божественний. І нам хотілося насолодитися ним сповна. Мікс-гриль, виходить. Cheers. І ми ще замовили ще один грецький салат, тому що ми вже один з'їли. На жаль. Така ситуація. Після вечері, коли ми добре попоїли, ми вирушили на прогулянку. У місті дуже багато квітучих кущів та дерев. Ну як я могла втриматись? Звісно, зробила кілька фотографій. Джуманджі! Потім ми пройшлися через невеликі місцеві джунглі і вийшли на пляж. А там уже починало сідати сонечко. Подивіться сюди. Модель пливе. Ну так, я довольна, бо я нарешті на морі. На красивому заході сонця Богдан зробив для мене кілька красивих атмосферних кадрів, які стали моїми найулюбленішими. І так закінчився наш перший день. Доброго раночку усім. Це вже розпочинається наш другий день. Ми вчора тут купалися, там сиділи на лежаках, тут такий душик, можна собі помитися, помити ноги від піску. Тут ми маємо сніданок. Там у нас басейн. Там сидить пан Богдан. Доброго здоров'ячка, пане Богдан. Ми чекаємо на сніданок, вже його замовили. Я в буфеті ще взяла таку булочку. Одненьку, нема чого переїдати, хоча можна брати скільки завгодно. Сьогодні ми мали встати рано, щоб піти ще на море до сніданку. Але ми проспали. На сніданок в Богдана грецький йогурт з медом та горіхами, яєчня тост. У мене гранола з йогуртом і грецький омлет. Цей омлет був смачний. Всерединці помідори, фета, сир та спеції. А гранола з грецьким йогуртом та медом – це мій фаворит. Це справжнє ням-ням. Після сніданку ми накупалися в морі, добре позасмагали та відпочили. А вже пізнім обідом вирушили у пошуки їжі. Ми відвідали такий більш європейський заклад у стилі Інстаграм. Замовили, як завжди, грецький салат, але цього разу він був не типовий, а особливий, з інжиром та полуницею. І як вам таке поєднання? Мені воно, чесно кажучи, не дуже зайшло. Я більш люблю класику, а от Олесі такий варіант сподобався. Так, мені цей салат дійсно сподобався. Він мав цікаве поєднання смаків. Що ж до вечері, то Богдан по класиці жанру замовив м'ясо, а я вирішила спробувати домашні макарони з куркою. Що було надзвичайно миле, це те, що нам винесли комплімент від закладу. Це було ніжне французьке тісто з апельсиновим заварним кремом. І воно було дуже смачне. Там ми вечеряли в такому європейському місці, не такому типовому місцевому.
Тому тут ціни і європейські. Набагато дорожче. Ми сьогодні також були на пляжу. На жаль, не було таких великих хвиль, як було вчора. Мені сьогодні робили масаж всього тіла. Це голови, плечей, спини, ніг, стоп, пальців на ногах. Весь масаж всього тіла коштував 50 євро. Мені його робила пані з Таїланду, ну в них така азіатська зовнішність. Вони пропонують, і хто хоче, собі купує, і вони відразу роблять на пляжу. Дуже, знаєте, зручно, не потрібно нікуди йти. Який красивий садок з кактусів у людей. Ми вже відпочили, йдемо, вже сонечко майже сіло. Не так спекотно, набагато комфортніше. Вже ми не згоримо, тому що я трошки підпеклась. Погляньте на Богданові окорочка, які вони в нього засмаглі гомілочки. Ой, хотіла б я такий загар, але мені ще до його загару дуже далеко. Увечері, як завжди, ми прогулювались містом. А ще зайшли на перекус у заклад, де печуть млинці та вафлі. Ми не втримались і взяли собі ось таку з полуницею, бананом та политою шоколадом. Це була така ніжність, і ще ми взяли смузі. Он та гора, як піраміда виглядає. Цей день ми завершили відвідуванням крамнички з місцевими виробами. Там було стільки милих дрібничок, що ми й не втримались, купили собі ось таку кружечку. Ви тільки погляньте на цю кількість оливок. Також там було мило ручної роботи. Ну і, звісно ж, багато сортів пахлави на будь-який смак. Добрий ранок, пане Богдане. Доброго ранку. Вчора ви купили собі білого ляного костюмчика. Покажеш нам? Конечно. Кажи нам. Який ти на стілі. Дуже красиво. Thank you. Скільки коштував твій костюмчик, скажеш нам? 130? Як тобі комфортно? Чудесно. Виглядаєш, звісно, дуже елегантсько. Богдан, дуже елегантсько. Каже, квіточка. Я теж сьогодні на білому, в такій сукенці і в своїй рубашці, яка їздить вже зі мною 3-й рік по морях. Сьогодні буде дуже інтенсивний, красивий день. Я маю надію. Нам потрібно поснідати, зібрати речі, виселитися. Мають нам підвезти машину, яку ми сьогодні вже орендуємо. І ми їдемо далі по острову. Сьогодні в шоу-програмі буде Шиханя. Відпустка продовжується. Ти якась трошки не виспана. Богдан сьогодні мене будив, щоб я встала о 7 годині. Та ми мали встати і піти на море. Я не могла встати. Я просто не могла встати, тому я може бути, що я такий ведмідь. Таке деколи буває, деколи встаєш як богиня, деколи як ведмедиця. Смачного, Богдані. Твой апетит. Ось наша ласточка. Це Opel Adam з відкривним верхом. Машина була надзвичайно чиста і у відмінному стані. Орендували ми її на 8 днів і це коштувало нам 340 євро. Брали цю крихітку ми у наших співвітчизників. Ось у цій компанії. Як бачите, вона має 242 відгуки та 5 зірочок на Google Maps. І це вже саме за себе говорить. Ми від щирого серця їх рекомендуємо, тож якщо ви накриті, то вам точно сюди. Це ми приїхали в Lidl. І бачите, як тут класно зроблено, що машини ставиш і в тіньку, тому що зроблений такий накрив. Наша машинка. Такий цікавий факт, що в супермаркеті, який знаходиться близько готелю, в такому більш туристичному районі, банани коштують 9 євро. А в Лідлові, якщо від'їхати далі, банани будуть коштувати євро. Несподянка! Яка велика накрутка. Але люди купують, тому що до Лідла потрібно їхати, він знаходиться не так близько
до того району. Але вони, звісно, молодці, бізнесмени. Ну нарешті ми виїжджаємо досліджувати цей острів. Вже засиділись на одному місці. А ми такого не любимо. Нам потрібен рух і нові враження. Тож ми загрузилися в нашу ласточку і вирушили в дорогу. Відразу нам відкрилися нові краєвиди, нові горизонти. Крит дуже різноманітний острів. Тут і гори, і скелі, і море. Величність природи відчувається на кожному кроці. А це, до речі, Олеся біжить. Хоче показати вам нову локацію. Ми їхали і дивіться, на яку красоту ми натрапили. Знов здійнявся вітер і подивіться, які тепер великі хвилі. Просто величезні, ніхто не купається. Люди тільки з краю. Хвилі були дійсно дуже сильні, що навіть люди, які заходили лише по коліна, не могли втриматись на ногах. Тобто ви розумієте, наскільки ця краса потужна. Сам пляж теж досить особливий. З одного боку море з бірюзовою водичкою, а з іншого прісноводний струмочок. Трохи далі видно міст, яким проїжджають машини. До речі, саме цим мостом ми також їхали, коли добиралися сюди. Якого ж нереального кольору ця водичка. Просто насолода. Звісно, ми не втримались, пролетіли дроном вздовж цього берега, і нам відкрився краєвид на такий, так би мовити, природній басейн, огороджений камінням. Завдяки цьому всередині вода виглядала набагато спокійнішою, і там вже не було таких хвиль, як у відкритому морі. Відійшовши трохи далі від цього місця, перед нами відкрився зовсім інший краєвид. Навіть колір моря там був інший. Узбережжя вже не було піщане, а покрите скелями й великим камінням. По них можна було спуститись прямо до води, але це вже хардкорний В левел. такому красивому місці можна назбирати собі солі. Настоящий соль. Морська. Oh yes. Це така дорога, щоб дойти до цієї дуже гарної локації. На жаль, дорога тяжка. Можна впасти, остатися без зубів, без колін. І можна і трошки попку надірвати, так сказати. Обідня перерва. Місцевий гірус. Усім привіт! Ми вже приїхали до Хані. Да, і гуляємо зараз містом Ханя. Ми вже перекусили. Богдан каже, що це якесь легендарне місце. Це така малесенька забігайловка, де дуже знамениті гіруси роблять. Так що ми з'їли по тому гірусу. Я м'ясо, наприклад, не дуже люблю, але він був смачний. Невелика порція. Не переїдаєш собі, просто перекусив, наївся і пішов далі. Тож запрошуємо вас у Ханю. Це місто розташоване в західній частині Криту і вважається одним з найяскравіших у всій Греції. Воно унікальне тим, що має багате коріння, тому що тут переплелася грецька, венеціанська, турецька і навіть візантійська спадщина. Ми йшли людяними туристичними вуличками і спустилися прямо до Венеціанської гавані, найвідомішої частини міста. Там безліч старовинних фасадів, кольорових, естетичних, які так і хочеться розглядати в деталях. А ще багато людей, ресторанчиків і таверен на будь-який смак. Та варто було нам війти вглиб, і Ханія відкрилася зовсім з іншого боку. Вузькі старовинні вулички, майже без туристів, створювали зовсім іншу атмосферу. Тут відчувається справжня душа міста і його унікальний вайб. Нашу увагу захопило ось це дерево. Спочатку ми навіть не зрозуміли, що це, але придивившись, побачили, що воно виросло з алоє.
Ти таке бачила, з цього алоя виросло дерево десь 5-4 метри. Я в шоці. Насправді ж, ми потім дізналися, що це є агава. Вона цвіте лише один раз у своєму житті, коли досягає зрілості, приблизно у 15-20 років. Тоді вона випускає цей гігантський стовбур, і ми спостерігаємо таке останнє цвітіння. Потім рослина поступово відмирає, залишаючи після себе безліч маленьких діток, які далі продовжують рід. Місто Хання вважається душею острова, воно навіть колись було столицею аж до 71-го року, але потім її перенесли до Іракліону. Сьогодні ж Ханя – це друге за чисельністю місто на острові Крит. Тут живе близько 110 тисяч мешканців. Також цікаво, що місто називають маленькою Венецією, адже стара гавань і яскраві фасади будинків справді нагадують італійські містечка та мають особливий середземноморський вайб. Ханя невелика за розміром, проте дуже колоритна. Стара частина – це лабіринти вузьких історичних вулиць, а нова – сучасні квартали з усім необхідним для життя. Прогулюючись історичними вуличками, ми заблукали навіть туди, де живуть місцеві. Це було легко зрозуміти по дрібницях, наприклад, по такому оригінальному способу сушіння в'єтнамок прямо на дверях. Дуже креативно, я прям зацінила. А ще тільки подивіться на цей кран у формі качечки і цей вмивальник. Ну це ж справжній витвір мистецтва. Ханія справді чарівне і крутезне місто. Воно нам дуже сподобалось, і ми однозначно рекомендуємо кожному приїхати сюди, щоб відчути цю атмосферу і побачити всю красу на власні очі. Ми добряче нагулялись, насолодилися містом, а тепер вирушаємо заселятись до нових апартментів. Вони розташовані ближче до пляжу Балос, адже саме там завтра на нас чекає справжня пригода. Бо дістатись на той пляж – це ще те випробування. Усім привіт! Нарешті ми добралися до нашого другого готелю, і цей мені набагато більше подобається, і зараз ви зрозумієте чому. Ми його орендували на 2 дня. І так, заходимо. У нас є також свій приватний паркінг з номером 604. Заходьте, двері дуже важкі. І так, розпочинаємо відразу з такого ванного куточка. Дивіться, як тут все мило зроблено. Нам також принесли, вау, я не бачила, халати, Богдан. Це вже вищий уровень, це тобі не рушники, це халати, це вже уровень. І тут така ось туалетна кімната. Дивіться, який класний мобільник. Також такі дверцята. А ось тут душ. Такий гарний. Так, можна змитися. Так, це ванна кімната. Тут такий куточок, тут є посуд, тут є чайничок, тут є келихи, тут є кружечки. Давайте подивимося в шафі, бо я ще сама не дивилася, що там. Сейф. О, з підсвіткою. У нас навіть посудомойка так не робить. Дешева комплектація. А це, подивіться, шкаф з підсвіткою. Уровень. Також додаткові подушки, ковдра. Круто, круто. Ну це дуже зручна функція. І переходимо в таку спальню. Зона, де можна робити свій мейк-ап. Гарно оформлено, такий стільчик красивий. Шухлядка для косметики. Дивіться, тут така є штучка, що можна відсувати, і відкривається телевізор, а можна зачинити, і тоді телевізора не буде видно. Тут також, напевно, холодильничок. Так, давайте заглянемо, що в нас там. Там 2 водички. Це стандарт. Це нормально. Таке ліжко, дивіться, як красиво одекорували рушнички. Також нам принесли додаткові. Така от софа. Можна посидіти, гарна підсвітка. І, до речі, ця стіна зі справжнього каміння зроблена. А тепер я хочу вас запросити до найцікавішого. І так, нажимаємо тут на кнопочку. На оцю. Тараж! У нас буде приватний басейн. Невеличкий, але дивіться, який він крутий, бо ж я не можу. Hello! Це private pool.
з цим прекрасним краєвидом. Тільки подивіться. Я просто не можу дочекатись, коли я впригну в той басейн. Просто не можу дочекатись. Так що все, йдемо передягаємося. Ось так виглядає будівля наших апартментів ззовні. А з іншого боку вже головний корпус готелю, де також можна зупинитись в номерах. Також там є великий спільний басейн, який є доступний для всіх гостей. До речі, саме в цьому головному корпусі ми зупинялися 2 роки тому. У нас тоді був номер, здається, на останньому поверсі з великим балконом, з якого відкривався гарний краєвид. Готель має доступ до пляжу, але сам пляж є кам'янистий і купатися тут важко, без коралок, спеціального взуття. Ну, звісно, у нас ніяких коралок з собою не було, тому ми тихесенько пішли і плавали в басейні. Бачите цю бусинку? Гарнасенько. Це мені купив Богдан сьогодні. Хані. Ця бусинка мені буде нагадувати Грецію. Це я вже почистила своє пір'ячко на марапеті і готова йти на вечерю. Добрий раночок! Поки Олеся бачить солоденькі сни, ви зі мною можете насолодитися сходом сонця. У Олесі такий лук. Тігриця. Дивіться, який у нас класний електровелосипед. Це справжні велобайки, які розганяються аж до 60 км за годину. Ми орендували їх на кілька годин і заплатили за них 80 євро. Богдана, яка шапочка. Газуй. Ну що ж, вирушаємо нашу мандрівку до пляжу Балос. Попереду нас чекало 8 кілометрів ґрунтовної дороги з поганим покриттям, яку ми подолали за 35 хвилин. Але всі незручності цієї поїздки повністю компенсували неймовірні краєвиди, що відкривались перед нами, вони справді вражали. Якщо ви думаєте, що на цьому все, то ви помиляєтеся. Ми лише доїхали до паркінгу, а далі нас чекало ще трохи більше кілометра пішечком кам'янистим гребенем між горами. Ну і ми потопали. Був сильний вітер, але навколо було дуже красиво, ніби на іншій планеті, як на якомусь Марсі. І ось ми майже на фініші. Попереду фінальна стадія нашої подорожі – сходи, які ведуть аж до самого низу. І ось, власне, цей пляж – Балос Біч. Здається, що він так близько, але водночас і так далеко. Нам довелося спускатися цими сходами десь хвилин 15. Скажу чесно, вони не в найкращому стані. І поки ми спускалися, я вже почав думати, як ми будемо підніматися назад. Бо спускатись це одне, а підніматись зовсім інше. Олеся була ось в таких босоніжках, і вона каже, що їй було зручно. Я був в'єтнамка за 5 євро, і коли довелося йти в них по такій дорозі, то задоволення від цього я зовсім не отримав. Тому рекомендація, якщо збираєтесь іти сюди, то краще взуйте кросівки. Олеся так спритно зіскакувала з сходинки на сходинку, що виглядала наче справжня місцева коза. До речі, про них, ось і вони. Дивіться на цю роженьку, прям копія Олеся, напевно, така вперта і вредна, як вона. І ось, нарешті, останні кроки. І ми на Балос Бічі. Яху-ху! На пляжу нас зустріли місцеві коліжанки. Вони нас привітали, що ми сюди дістались, і побажали успіхів, адже нам ще доведеться повертатися назад.
Але на цьому наша подорож не завершилась. Ми вирішили пройти далі через мілку воду, яка вела до невеличкого острівця в цій лагуні. Там було значно менше людей, тож ми попрямували саме туди. По воді не так просто йти, тому ми так помалесенько тіліпали, ще десь хвилинок 10. На жаль, до цього пляжа дорога зовсім нелегка. Йшли через гори. Мало до того, щоб до тих гір добиралися на велосипедах електричних, хоч повезло, хоч щось добре. А зараз тіліпаємо ще через воду. Ми добиралися звідси ось сюди, на цей острівець. До речі, ці темніші плями, то там було глибше. І коли Богдан переходив, то в тій зоні вода йому сягала майже по груди. Я ж не була готова занурюватись у одязі так глибоко, тому вирішила обходити це місце. Ну а це, власне, Олеся в пошуках місця, щоб перейти, де буде наймілкіше, бо вона не хотіла завчасно намочити свою п'яту точку. І, звісно ж, в мене це вийшло. Хто молодець? Олеся! Погляньте лише на ці кольори. Пісок тут білий із легким рожевим відтінком. Він утворився завдяки дрібненьким уламкам мушель та коралі. Це місце вважається одним із найяскравіших пляжів Греції, навіть усього Середземномор'я. Пляж Балос входить у десятку найкрасивіших пляжів світу. Ось ця гора – це мис Тигані, який у перекладі з грецької означає сковорідка. Тому що якщо глянути зверху, він справді нагадує пательню з ручкою. Саме цей мис відділяє лагуну від відкритого моря і створює неймовірний контраст. З одного боку спокійне мілководдя з бірюзовою водичкою, а з іншого відкрите море. До речі, кажуть, що саме тут відпочивала принцеса Діана та принц Чарльз на своїй яхті під час подорожі по Середземному морю. Сюди можна дістатись не лише суходолом, так як робили це ми, але й морем. На катері чи навіть водним скутером це, мабуть, значно легше і комфортніше. Підсумовуючи, Балос – це точно не з легкодоступних пляжів. Щоб сюди потрапити, потрібно добряче постаратись, так би мовити, заслужити на ці краєвиди. Будемо зараз обідати, тому що ми дуже голодні. Так як ми сьогодні їздили на цей пляж, то ми нічого не снідали, пропустили свій сніданок і такі голодні. Довольна куриця. Зараз буде їсти Богдан. Кебаб. Ми вже трошечки вінішка тут напили. Грецька салатка. Мій грильований восьминіг, ту-ту-ту, щупальця і фруктова нарізка. Решту дня ми провели відпочиваючи у номері. Нас дуже вимучила ця поїздка. Велосипеди прикольні, але трохи було важкувато їхати на них, тому що так добре трусило і мене аж рука так втомлювалася тримати газ. Але дуже цікавий досвід, такого ще не було. Ми хотіли, звісно, взяти квадроцикл, але вони всі були забуковані на сьогоднішній день. Ще десь півгодини, напевно, до початку вечері я вже зібрана. Я вже хочу їсти. Покажу вам, який вибір є на вечері, тому що я вчора абсолютно забулась щось познімати. Вже коли почала їсти, згадала, що я ж вам нічого не показала. Я сиджу і насолоджуюсь просто цим чудовим видом з вікна. Що ж, вечеря у нашому готелі була у форматі шведського столу, так як і сніданки. І вибір тут величезний. Кожен без проблем знайде собі щось до смаку. Від свіжих овочів і морепродуктів до м'ясних страв і десертів. Навіть морозиво було. Тобто голодним точно ніхто не залишиться. До речі, Богдан не побачив, що там подавали морозиво, і коли я йому це вже сказала пізніше, він дуже розчарувався, що він його не взяв. Але він так добре собі понабирав. Ми замовили з Богданом собі по коктейлю полуничний дайкірі. Богдан тут вже закінчує вечерю десертами. Що там смачненького маєш, Богдане? Цей десерт з манки, горіхів і меду просто ніжність. О ні, хто це? Це пан Богдан запрошує мене на бутилочку вина. Так що зараз буде вечірній заплив. До речі, покажу вам свій лук.
показую вам таку дорогу до нашого номеру. Тут вже мене зустрічає Богдан. Пан Богдан вже чистить зуби. Я вам пишаюсь, що ви виробили собі цю звичку. І як тільки я познайомилася з Богданом, в нього такої звички не було. А зараз він і вже зубною ниткою чистить, і все робить. Треба берегти зубки. Я теж йду чистити. Ось так біля басейну ми завершуємо наш насичений день. Це була лише перша частина нашої подорожі, а попереду ще стільки всього цікавого. У другій частині ми вирушаємо далі по острову, проїдемо через неймовірні гірські серпантини з вражаючими краєвидами, покажемо наш найулюбленіший пляж і відкриємо для вас топ-2 найсмачніших заклади на острові. Це буде справжня максимальна рекомендація. Тож дякуємо, що сьогодні були з нами та розділили цю пригоду. Бажаємо вам усього що найкращого та до зустрічі у другій частині, яка вийде вже зовсім скоро.